Жертв Голокосту вшановує світ. Під час Другої світової війни на Кіровоградщині нацисти винищили приблизно 13 тисяч євреїв. Третина з них – діти. В нашому місті, знаєте, у нас є пам'ятник один біля синагоги, це на вулиці Чміленка, а інший є на, здається, університетський проспект в районі обласної лікарні. Саме там був протитанковий рів, де нацисти розстріляли величезну кількість людей. Тоді по всій країні нацисти збирали євреїв, наказували приходити з речами, казали, що відправлять до Палестини або на сільськогосподарські роботи, але обманом гітлерівці відправляли їх на розстріл. Цей розстрільний рів тягнувся на декілька кілометрів. На Кущівці були розстріли, був пам'ятник, на жаль, його зараз там немає. Далі це урочище Тернова Балка Компаніївського району, це Хащувате Голованівського району. Вшанувати жертв Голокосту кропивничани щороку приходять до пам'ятного знаку біля синагоги. Моя прабабуся, яка там загинула разом з чоловіком і 5 маленькими дітями, її дочок, внуками. Да. Це моя прабабуся. В Хащової меморіал. Там є такі пам'ятні доски з фаміліями, там є і фамілія Мармер, є і по материнській лінії теж. Представник єврейської громади головним завданням сучасного людства вважає – пам'ятати і не допустити трагедії знову. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.